І рухаємося до порядку денного Одеського. Про Іванівський міст. Водії великовантажних автомобілів ігнорують заборону на рух цим шляхопроводом. Її було введено з 1 лютого, а сам міст було визнано аварійним, хоча технічний огляд основний ще попереду. Які ризики несе необачливість водіїв фур, спитаємо Сергія Чорноіваненка, експерта транспортної сфери. Сергій, вітаю вас. Да, здравствуйте. Ну, тож, кермани чи вантажівок можна зрозуміти, бо вони рухаються Іванівським мостом, і це для них найзручніше. Але ж це може призвести до трагедії, так? Звісно. Якщо у нього неудовлетворительне технічне состояние, ну, тут, как бы, к сожалению, таких історій ми бачимо по Україні дуже багато. Ну, як бути з вантажним транспортом? Які об'їзні шляхи можуть бути? Як впевнити водіїв, вантажівок, все ж таки, об'їжджати Іванівський шляхопровід? Ну, об'їзні путі – це тільки через Лінпосілок, тільки з тою дорогою, через окружною. Ну, таким образом, другого пути, к большому сожалению, нет. Ну, це ті, хто йдуть, да, із центру міста, а там со сторони порта Одеського, це тільки по окружною йти. Ті, які йдуть там со сторони Ільичівська, со сторони Таїрова, ну, им немножко легче, да, им для того, чтобы попасть в город, не обязательно выбирать этот путь. А так, да, ну, к сожалению, такая ситуация, ну, пока не исправят мост, тут, к сожалению, у них будет запрещен въезд. Но тут момент такой, что водители игнорируют, и, к большому сожалению, городские чиновники ничего сделать не смогут, физически по одной простой причине, это исключительно работа полиции, там только полиция может что-либо сделать. Угу. Сергію, ну і щодо легкового транспорту, якщо з вантажівками більш-менш зрозуміло, а то легковий транспорт їздить, і навантаження там досить велике протягом доби на цей міст, можливо, треба було б заборонити повністю проїзд? Ну, легковий транспорт не несе таку розрушительну розрушення дорогам, як несе грузовий транспорт, це однозначно. Вот. І я тут, как бы, більше експерт по будівництву, по технічній частині, таких мостовых сооружений, как бы они больше должны сказать, но я не думаю, что легковой транспорт принесет больше вреда. С другой стороны, да, если мы посмотрим, то большое количество мусоровывозящих компаний, а это грузовики, такие достаточно тяжелые, движутся из города, да, центр города в сторону Долинских карьеров, однозначно должны будут пересекать Ивановский мост. Как здесь быть? И, в принципе, в любом случае изменение их маршрута повлияет на тариф, как минимум, да, там, для ежедневно люди выбрасывают мусор, и ежедневно масса грузовиков, достаточно большое количество, движется через Ивановский мост, как минимум мусоровывозящих компаний. Поэтому тут, как тут быть, я тоже не знаю. Не могу вам ответить, это, скажем так, городские чиновники должны были предусмотреть этот момент тоже. Останнє невеличке питання. Ми чули у наших ефірах різні думки різних ваших колег-експертів. Яка ваша думка? Орієнтовний час і терміни щодо проєктної документації з реконструкції мосту і, власне, самих робіт ремонтних? Ну, я думаю, що проєкт це хоча б півгода потрібно робити, а ремонт, ну, тут все залежить від об'єму, степені його розрушення, і тоді можна буде розуміти, тогда уже строители должны более точно сказать, сколько по времени это будет займет сам ремонт и восстановление этого моста. Дякую, Сергію. Сергій Чорноіваненко, експерт транспортної сфери, говорили про долю Іванівського мосту. Там з 1 лютого заборонено проїзд вантажного транспорту. Але, на жаль, водії фури ігнорують цю заборону, чим приводять міст в ще більш критичний стан. Вже готовий пристати до ефіру Євген Салтан. Євгене, щодо перезавантаження «Слуги народу», знаю, що планується з'їзд партії. Не встигла через брак часу спитати у Олексія Якубіна його думку, чи дозволить це якось залишитися на плаву, ну, принаймні, щодо цифр в рейтингах. Яка твоя думка? Чи допоможе це «Слузі народу»? Дякую, Олю. Все залежить від цього з'їзду, який, за інсайдерською інформацією, має відбутися наприкінці місяця. І, власне, будемо розбирати разом з нашими гостями. Дякую тобі за твою роботу. О 19:20, до речі, шановні глядачі, не пропустіть проєкт «Де самі мечти», де Ольга Гвоздейська і разом з Олегом Михайликом, як завжди, піднімають надважливі теми для нашого міста. Вже за мить у нас нова тема.